Сесія Ужгородської міської ради розпочалась розглядом питань, пов'язаних із соціально-економічним розвитком міста. Зокрема, депутати передбачили додаткове фінансування на проекти щодо реконструкції спортивних майданчиків, майбутній пам'ятник жертвам Голодомору, також за програмою відшкодування відсотків за так званими теплими кредитами для населення. Всі питання депутати підтримали. Розглянули на сесії звернення, винесене Віктором Щадеєм, щодо дольової участі власників квартир. Мова про співфінансування мешканців будинків, яких потребується ремонт. Як пояснює автор проекту рішення, фінансова доля ужгородців ще минулого року була 5%. Однак грудневою сесією цей відсоток збільшили до 20%, що суттєво б'є по гаманцю людей, які прагнуть привести до ладу своє житло. Міськрада в 4 рази підняла розмір співфінансування для мешканців при проведенні капремонтів. Тобто люди змушені в 4 рази більше платити грошей, якщо хочуть, щоб відремонтувався в їхньому будинку підвал, каналізація, покрівля, щитові. Ну, для багатьох людей дуже важко такі гроші зібрати, особливо де пенсіонери живуть, малозабезпечені. А це старі будинки, ми бачимо, половина міста такі будинки. І в результаті є загроза, що просто зупиниться ця програма, бо люди будуть не в змозі зібрати ці кошти. Я запропонував повернути до минулорічного розміру, як було. Тому що я не побачив, що з минулого року економіка в країні виросла, зарплати, пенсії виросли, щоб можна було в 4 рази піднімати. Проект рішення не набрав достатньої кількості голосів. Всього 15 депутатів підтримали свого колегу. Натомість сесія погодила старт співпраці з Угорщиною, в рамках якої передбачається залучення коштів на реконструкцію стадіону «Авангард». Зі слів міського голови, невдовзі угода між двома сторонами буде затверджена підписами. Майбутнє співфінансування і фінансування коштів, значить, з угорської сторони, де є можливість, значить, побудови капітального ремонту зеленого покриття на центральній чаші стадіону «Авангард» і побудови штучного покриття на одному з полів, яке є на території спортивного комплексу «Авангард», за кошти угорської сторони. Є можливість фінансування і розбудови академії футболу. Знову ж таки, хочу сказати, що це до нас звернулася Угорщина, тому я вважаю, що це хороший був би проект для реалізації в нашому місту, для підтримки молодих обдарованих спортсменів. Крім цього, Ужгород за погодженням депутатів долучиться до грантового проекту щодо модернізації вуличного освітлення у місті. Проект передбачає виділення 14 мільйонів гривень кредиту на заміну освітлення сучасними енергозберігаючими лампами. Кредит 14 мільйонів гривень, 3% річних на 5 років. Це нам вдасться модернізувати вуличне освітлення, це заміна більше тисячі старих ламп, це інших допоміжних електричних приладів, які дадуть змогу, по підрахункам наших фахівців, десь зекономити біля 2,5 мільйонів гривень в рік. Завершували сесію ужгородські міські обранці депутатським запитом, який стосувався звернення до голови Верховної Ради України щодо невідкладного розгляду законопроекту, який передбачає забезпечення доступу до виборчих прав внутрішньо переміщених осіб. Тільки на Закарпатті офіційно таких громадян близько 5 тисяч. Звернення знайшло підтримку серед присутніх депутатів та буде направлене до парламенту.